Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Руслан Бортнік, директор Українського інституту аналізу та менеджменту політики. Є гостем нашої студії. 223-09-71, телефон працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Щодо вироку пані Савченко. 22 роки в'язниці. А тепер зараз питання і заява була президента України, що, мовляв, він готовий обміняти пані Савченко на російських військових, де і взагалі тема обміну незаконно затриманих, ув'язнених, ну це тема номер один. Скажіть, будь ласка, пані Савченко повернеться в Україну коли? Це якби перше підзапитання. Ну а друге підзапитання, воно випливає від запитань наших глядачів, а чи нашому політикуму, ну як хочете там, от, думайте там про різних людей, там, про президента, про лідера Батьківщини, да про кого завгодно. Чи їм потрібно? Їм вигідно? Тут да, надія. Вона... Потрібна їм надія чи не потрібна? Почнемо, мабуть, з простішого. Я думаю, що вона тут не потрібна. Тому що цей фактор Савченко, він може бути дестабілізуючим для української політичної системи. Mm-hmm. Сьогодні її підтримують багато українців, її підтримують патріотичні кола. Її повернення, воно або зіграє на руку Юлії Тимошенко, депутатом, від чиєї політичної сили вона являється. Якщо Юлія... Залежності від того, як вони там контактують, якщо вона так? втримує її фракції. Ага. Якщо не втримує фракції, це зіграє просто проти всіх партій коаліції. Тому що до куди б не приєдналася б Надія Савченко, який би проект нової не створили, він буде позбавляти рейтингових балів усіх, усі фракції. Надія Савченко коаліції. Першим номером йшла. Це ж не мажоритарка, правда? Що значить да. втримає і не втримає? Ну, я якось так дуже скептично ставлюсь до того, що людина проходить по списку, а потім починає йти у вільне плавання. У вільне плавання, за логікою, має йти і може йти мажоритарник. Бо він виграв безпосередньо вибори отак, очі в очі, як кажуть, візаві з людьми. А список – це інша конфігурація. Я з вами згоден. Так. Але ж розумієте, не зрозуміло, хто кому більше чого дав. Чи то Савченко-Тимошенко, чи Тимошенко-Савченко. Скільки балів дала Савченко для списка Тимошенко. Ми не можемо про це говорити. Тому, я думаю, тут взаємні зобов'язання. Тут немає, це не був про, список для Савченко, не був паровозом, який притягує в парламент. Навпаки, вона була локомотивом цього списку. Логічно. Да, тому тут раз. Думаю, що вона невигідна. Тому що вона буде, крім того, вона привезе дуже багато інформації. Як про початок цих бойових дій на Донбасі, так про ці різні перемовини, оці всі тьорки навколо Савченка. Дуже багато про знає. Якісь там нюанси. Вона так. дуже критично ставиться до українських політиків усіх, включаючи так. президента. Так. Вона не раз про це висловлювалася. Так. І вона дестабілізує цю систему. А не повернувши і не доклавши максимум зусиль, і не повернувши Савченко, як тоді президент міг виглядати? Тому гра продовжиться. Так. Тому гра продовжиться. Я думаю, що передусім вирок Савченко він не є остаточним, тому що він набуде чинності, якщо не буде апеляції через 10 днів, або нас чекатиме апеляційна стадія. А чекатиме? Да. Ну, за логікою має бути, звичайно. Савченко заявляє, що вона не буде подавати апеляцію, але це можуть зробити її адвокати. Так. Тут для мене ще зона невизначеності. Так. На мою думку, треба подавати апеляцію, тому що Путін грає в іншу гру. Він намагається продати Савченко по дорожче. І він її не буде міняти на всяких геригушників, всього іншого. Не буде. Для нього це не співставні фігури. З одного боку, наводчиця, депутат парламенту, член парламентської асамблеї Ради Європи, з іншого боку, два рядових геригушника, умовно кажучи. Тобто, зовсім не та вага. Ми які вже розуміти. Сказали, що вони там абсолютно причому, не наші, да, де да, вони да, там да, були, да, відпустять, чи там вони на власний розсуд пішли. Так. А Савченко – це прибнет не просто політичних, а геополітичних торгів. Це зверніть увагу позицію Сполучених Штатів, Європи. Тому, якщо будуть міняти Савченко, то або всіх на всіх. Або на дорогу в Крим, да. або на або, НАТО. Або на політичні якісь речі, тобто виконання України до НАТО, наприклад. Виконання якихось мінських угод, наприклад, або на економічні. Якщо Савченко поміняють і не побачите політичних змін, значить, знаєте, домовились або про російський бізнес в Україні, або про Газпром, або про щось домовились в економічній складовій, яка буде невідома для суспільства. Одне, що її можуть поміняти. Путін грає цю гру, він знає і розуміє чудово, що якщо Савченко потрапить, це дуже вже коротка гра залишилася. Якщо Савченко потрапить до пенітенціарної системи, її повезуть по етапу, десь відбувати це покарання. Тобто, то її вага ментально впаде.
Чому, дивіться, Кольченка ситуація. Людина одразу втрачає зв'язок з адвокатами на кілька місяців, поки її везуть по етапу. Ходорковський та сама ситуація в свій час пережив. Тобто і інформаційна складова, політична складова вага цієї людини падає. Там, грубо кажучи, людина десь, ну, по суті, зникає. Вона зникає з політичних радарів, і суспільних радарів, інформаційних радарів. І тому ця гра от підходить до кінця. Якщо її повезуть по етапу і її не повернуть, це погано вдарить по українській владі. Тому що виникає багато питань. Чому не обміняли раніше? От до цього процесу. Чому не обміняли, поки не почалось судовість стадії? Поки не... Навіщо послідовно розкручували цю справу, збільшуючи вагу цього куша, який утримує Путін, створюючи для нього інструмент? Знаєте, Путіна улюблена в нього гра. Создав проблему, рішив проблему. Создав проблему, рішив проблему. Оце якраз як характерний приклад. Створив проблему, з сотень військовополонених українських, які потрапили в російські руки, створили цю проблему з Надією Савченко. Зараз ми нею торгуємося, не питаємося її рішити. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже хочеться перевести розговор від політики к економіці і технічному вооруженню нашої країни. Все-таки посмотри только на наш огромный город, в котором живет такое количество людей, город расширяется, а вот работать людям, извините, некуда устроиться. Разве что по брехеньке и служить вот этим самым олигархам. Получать разовую зарплату один раз в день, там сколько, и дальше сидеть и ждать, пока следующий олигарх что-то попросит. Да. Какой, знаете ли вы, в Верховной Раде решаются ли вопросы о том, как загрузить государственным заказом еще работающие предприятия, у которых есть технические возможности выполнять ту или другую работу. Есть ли у вас какие-то виды? Раньше были заказы, их выполняли, и развивалась страна. А на сегодняшний день этих заказов нет. Вот что себе придумал, то и делает. Что-нибудь делается в этом направлении? Дякуємо дуже. От бачите, дедалі частіше чується таке. Державні замовлення, бачите, державне регулювання. Тобто, якби тут ми, знаєте, високо не злітали, а люди дедалі більше розуміють, що все ж таки роль держави, участь держави, да, контроль з боку держави, ну не можна все взяти отак от і відпустити. Тому що це правильно. Це правильно. Глядачка ставить абсолютно резонне запитання. Сьогодні ключовими для нас проблемами не є проблема Савченко. Навіть не є проблема Мінських угод, там, всього цього іншого. Є проблема економіки, є проблема соціальних стандартів, є проблема робочих місць, є проблема системи соціального забезпечення. Ми сьогодні маємо обговорювати скорочення місць в лікарнях. Оце ключова проблема, яка стосується кожного в цій студії і за її межами. А справа Савченко, ну наскільки вона стосується звичайних громадян, дуже віддалено. Мені здається, що багато дуже в нас справ, які вкидаються в інформаційний простір, навмисне, щоб відволікати від оцих ключових питань, які погіршуються. Давайте подивимося досвід інших країн. Сполучені Штати Америки в умовах Великої депресії, вони відновлювалися якраз через створення фактично державних трудових таборів, через створення системи державних замовлень і державних інвестицій в інфраструктуру, будівництво доріг, нових районів в містах, створення системи зв'язку. Це державні інвестиції. Франція, де Голля, відновлювалася через систему державних інвестицій. Китай відновлюється через систему державних інвестицій в інфраструктуру. Всі країни, які сьогодні є сильні, вони саме починалися з того, що держава починала інвестувати не в якісь там цінні бумаги, чи в банківську систему зберегти. Це все маячня, це все злодійство. Держава починала, кожен раз починала нову реіндустріалізацію своєї країни. Тобто, і сьогодні оця програма нової реіндустріалізації не вкрай необхідна нашої країни. Умови змінилися, світ змінився. Так. Радянська спадщина зруйнована, потрібно будувати нові потужності, нову промисловість, яка була б зорієнтована на наші сьогоднішні можливості нашої країни. Це так, цих програм, так, на жаль, немає. Так. Послухаємо наступного глядача. Прошу, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене от таке не запитання. От що ви можете сказати по поводу того, що я, наприклад, не можу взяти субсидії, тому що стільки розказують знайомі мої, звільняють з роботи, якщо звертаєшся за справкою. Там вже потрібно указувати місце. Извините. Та ви не хвилюйтесь. Ні, я на русском. Пожалуйста, а ми прекрасно розуміємо русский язык, як ви заметили. Я розумію, пожалуйста. Да, ну, нам повинно на своєму язику розмовляти. Ну, значить, це як сказати, ви не державний службовець. Приходить людина, питає, дайте справку про доходи.
такие прямо так и говорят, вы хотите уволиться, пожалуйста, увольняйтесь. Просто сразу моментально. Одного человека уволили, говорите, потом будете брать, значит, потом, там, да то я позвоню в бухгалтерию. Это конкретно знакомые рассказывали. И потом, завтра я позвоню, я сам позвоню, а потом увольняет, и вас увольняют, потому что у нас сокращение. То есть, ну, вы знаете, вы такие расповедаете, я просто себе не могу уявити, чтобы я пришел, увидел кадры, сказал, дайте мне справку, довідку про доходи, мені сказали, звільняйся завтра. Ну, так тоді я звільню завтра. Це банальне протизаконне самодурство якогось конкретного керівника. Не більше того. Це немає таких ні вимог, ні має таких правових норм. Це все порушення. Тобто на це не звертайте увагу. Якщо вже є така ситуація, кажіть, що вам справка треба не для субсидії, а вам справка треба для посольства. Ну, так. Для посольства візу отримати. Так, візу отримати. Там вони вимагають. Абсолютно. Але знаєте, що це самодурство, якщо до вас будуть такі заходи застосовуватися, одразу їх оскаржуєте правоохоронні органи. Виходить так, усмішка отака на пів екрана, в мене ще такий немаленький, да? Ми субсидії, ми от вам, тут ми оте, та от оте. Людина пішла... А це конкретне самодурство, якийсь керівник? Ні, я до того веду, що людина пішла і просто абсолютно справедливо і чесно озвучила, що їй треба для субсидії, а виходить так, що звільняється завтра? Це що в нас таке відбувається? Ну, це самодурство якогось конкретного керівника, який використовує це як привід просто для звільнень. Йому для чогось потрібні ці звільнення. Можливо, так, да? Не більше того. 223-0981, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Отже, йдемо далі. Ну, обриси там, не знаю, що воно буде, але принаймні так пишуть на сьогодні. І мені, ну, як мінімум, обговорити це цікаво. Тепер виходить так, що, значить, фігурує серед потенційних, да, кандидатів у новий Кабінет міністрів, наприклад, Лєшик Бальцерович. Я до того все це веду, наскільки нам логічно продовжувати, наголошую, робити акцент на... Ну як, варягах їх називають, да, в народі. Ну, тобто людей, які толкові, ніхто нічого не хоче. Ну, так. Не наших. Не спрацювало це. Давайте відверто вже визнавати, що перший уряд у нас був Яценюка урядом Майдану. Не справився. Другий урядом іноземців не справився. Сьогодні з іноземців в уряді, за великим рахунком, осталась одна фігура. Це Наталія Єреська. Квіташвілі заяви на звільнення подавав, не справився, очевидно, міністр охорони здоров'я. Міністр економіки Абрамовича заяви на звільнення не справився. Не справились іноземці. Які б вони не носили прізвище, хоч Бальцерович, хоч Сорос, будь-яке прізвище, в українських умовах він не справиться. Ну і з огляду на те, як люди наші ментально взагалі ставляться до цього всього, ну, одна справа, коли б приїхав би іноземець і сказав би, завтра це все буде і було би класно, ну сказали б йому дякую, правда? А коли воно непопулярні реформи, як в нас взагалі термін, да? Це непопулярні реформи. Навіщо людям непопулярні реформи? Дайте популярні, замість правда? Шокових реформ ми отримали шок без реформ. Ми отримали зміни, які погіршили ситуацію соціально-економічну. Реформи бувають болючі, але вони обов'язково покращують ситуацію через певний час. А ми отримали зміни, це не реформи, які погіршили ситуацію. Ну від свого це ще якось хоч мотивація якась. Свій ще якусь несе відповідальність. Ну, як він залишається так, тут, да. Залишається в політичній системі, ми йому будемо згадувати, як свій час там Пензенику довго дуже згадували, ті якісь певні реформи. Ми будемо згадувати. А іноземець зібрав чемодан і поїхав. І він відповідальний перед зовнішніми партнерами, перед МВФом, іншими структурами, не перед нами, на жаль. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу в першу чергу подякувати гостю, який у вас в студії. Я так буває, чую його в різних передачах, політичних шоу. Дуже розумна людина. Дай Бог, щоб ця людина у нас була така у владі в нашій. Дякую, не піду. Стосовно Савченко Надії. Значить, ви знаєте, оці політичні ігрища, які ведуться нашою державою, я хочу захистити все-таки Російську Федерацію, президента Росії. Це було ще сказано, мабуть, півроку тому назад, коли він виступав перед своїми, якісь у них було зібрання там у їхній Верховній Раді, і він сказав, що все це, обмін Савченко, лежить на Україні. Я хоч завтра хочу віддати Надію Савченко. Знаєте, ну, давайте так, ми суть зрозуміли, але сказати це можна, ну от я зараз можу сказати, що годину тому прем'єр-міністром України було призначено там такого-то, такого-то. Ні, це не солідно.